воді я відчуваю зв'язок з навколишнім світом. Моє тіло стає легким і плавучим, і я поглиблююсь всередині себе в цій відсутності гравітації. Виявляю нові аспекти себе, які мені були невідомі. Тут немає меж, і тут я перемагаю свої страхи. Відчуваю повний контроль, якого я не знаходжу зовні. Вода обіймає мене, створюючи відчуття єднання з навколишнім середовищем. Час, проведений у воді, створює гармонію з природою та заспокоює мій розум.